Вітаються новини громад. Далі коротко про події на Хмельниччині у стислому огляді. Кам'янець-Подільський продовжує ремонтувати прибудинкові території. Чергові роботи розпочались на вулиці Героїв Небесної Сотні. Там були жахливі ями та поганий заїзд. Тепер ділянку планують порівняти, частину заїзду закладуть тротуарною плиткою. Вартість проєкту – близько 200 тисяч гривень. Заїзд був дійсно поганий, скажімо, було незручно навіть і людям пройти. Машини їхали, могли обризгати. І черкали машини дном. Ну, потрібно було робити однозначно. В принципі, для місцевих, скажімо, жителів це дуже добре. В Славуті розпочали капітальний ремонт інфекційного відділення. Наразі воно розраховане на 28 місць. Після реконструкції на стаціонарному лікуванні зможе перебувати вдвічі більше хворих. Нагадаємо, що згідно рішення регіональної комісії ТЕБ ІНС, Славутська районна лікарня визначена медичним закладом першої хвилі, де приймають хворих на COVID-19. У Дунаєвецькій міській ОТГ взялися за сортування сміття. Громада навіть має власну сортувальну лінію, втім поки що вона функціонує у пробному режимі. Аби обладнання запрацювало на 100%, міська рада закупила всю необхідну техніку. Сміттєвози, до прикладу, збирають відходи практично у всіх селах громади. Курсують за спеціальним графіком. Нещодавно для повної комплекції збору сміття ОТГ придбала бульдозер. Ми організували вивезення твердих побутових відходів з більшості населених пунктів нашої громади. Маємо сортувальну лінію, вона поки що працює в тестовому режимі, але для того, щоб вона працювала вже наповну, потрібно ще дещо вдосконалити. І саме от бульдозер, саме сьогодні наша техніка має це забезпечувати, тому що ми маємо вивозити те сміття регулярно, згідно графіку. Старокостянтинів матиме ще одну амбулаторію, розташується вона на вулиці Ізяславській. Так званий район Нового міста потребує відповідного лікувального закладу. Роботи, каже міський голова, уже розпочались. Для цього шукають відповідне приміщення. А в разі, якщо його не знайдуть, розпочнеться капітальне будівництво. Зараз завершується питання щодо чи капітального будівництва нового, чи оренди приміщення або передачі нам приміщення, щоб можна було зробити реконструкцію і завершити вже будівництво всіх амбулаторій в місті, щоб можна було якісно надати послуги всьому місту. В Олешинській ОТГ триває дезінфекція людних місць. Чергову обробку надзвичайники провели в Олешинській сільській раді та на поштовому відділенні. Також дезінфекційні засоби розпилили в магазинах та у місцевій амбулаторії. Роботи у цьому напрямку в громаді продовжуються. Попередній обробці піддали зупинки та храми. У Полонному стартував міжнародний керамічний пленер «Фенікс». Участь у ньому беруть понад десяток керамістів з України та Білорусі. За два тижні вони проведуть чимало майстер-класів та побудують вогняну скульптуру «Керамічне дерево». Також усі охочі гратимуть у шахи на полі площею у 10 квадратів. Окрім цього, на згадку про захід можна буде зробити власний унікальний сувенір. У зв'язку з тим, що сьогодні карантин, можемо такі заходи проводити, не порушуючи сьогодні постанову Кабінету міністрів. І для полончан це буде такий гарний захід, де вони подивляться, як сьогодні випалюється керамічна продукція. Буде гарне спілкування з фахівцями. Це усі новини громад на сьогодні. До зустрічі вже завтра. Побачимось.